На фотопікнік Неллі прийшла разом із сином. Говорить, 2 роки сина виховує сама, адже чоловік перебуває у російському полоні. Розповідає, фотосесія допомогла на певний час позбутися від негативних думок. Для мене розрада, тому що в нас на сімейному фото зараз не вистачає тата, але всі фото ми будемо зберігати, щоб потім показати йому, як дитина росла, як він розвивався. Для жінок-військовослужбовиць, а також для тих, чиї чоловіки захищають Україну, фотосесію організували біля річки та облаштували 4 локації. Захід присвятили Дню матері. Знімки будуть у світлих тонах, говорить фотографиня Олена. Ми спеціально просили дівчат з дітками одягатися більш таке світле, нейтральний одяг, для того, щоб підкреслити цю нюдову атмосферу білого, чистого, ніжного. За словами фотографині, під час війни важливо підтримувати дружин військових та полонених. Коли ми фіксуємо наше життя прямо зараз і котрого завтра може не стати, а світлини залишаються в нашій пам'яті для того, щоб ми згадували. Керівниця проєкту з підтримки ветеранів громадського об'єднання «Південь» Олександра Ющишина розповідає, проєкт реалізували на волонтерській основі. Головна мета – нагадати матерям про їхню жіночність, говорить жінка. Багато жінок стали вимушено і мамою, і татою для своєї дитини. І іноді, щоб згадати, що ми жінки, що ми красиві. Цей проєкт ми фінансуємо самі. Тобто це 3 людини, які вклали свій ресурс та час для того, щоб створити іншим дружинам військових якусь радість. До фотопікніка долучилося 7 жінок з дітьми. Кожна з них отримає по 5 професійно оброблених знімків, говорить Олександра Ющишина. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.